Перед входом до коледжу – меморіальна дошка із портретом Назарія Войтовича і білі незабудки – символ пам'яті про наймолодшого героя Небесної Сотні. Архієпископ Тернопільської Кременецької Православної Церкви України Нестор відправляє молебень. Завжди, нині, повсякчас і на віки віки. Вшанувати колишнього студента коледжу Назарія Войтовича прийшли викладачі та студенти. Усього 5000 осіб. Назар був, напевно, прекрасною людиною. Ми його за життя не знали, на жаль, але було б класно, якби він жив. Шкода його сім'ї, і шкода, що так сталося. Чудові люди завжди самі найперші вмирають. Його вчинок гідний. Не кожен би поїхав отак, от, чисто кинувши все, поїхав на Майдан і захищав свою країну. Відчуваємо гордість за те, що все-таки в, в нашій Україні є такі герої, що можуть постояти за нас. Назар Войтович був справжнім патріотом. Світлана Приймук викладала у Назарія Войтовича рекламу та спеціальні дисципліни. Каже, хлопець завжди вирізнявся патріотизмом. Він кожен раз, коли відправлявся автобус на Київ, він завжди щось збирав, чи продукти харчування, чи одяг, і відправляв на Майдан. В той вечір він ішов, зібрав гуртожитку, все, що він там хотів, зібрав. І коли прийшов до автобуса, в останній момент він просто тихенько сів в автобус. І вже коли проїхав половину шляху, він аж тільки тоді подзвонив батькам і сказав, що він їде на Майдан. Назарій був в середу на заняттях, в четвер вже десь біля 10-ї години нам подзвонили і сказали, що Назарій загинув. Ми спочатку не повірили, але при ньому був його студентський квиток. На поминальний захід приїхали бабусі Назарія Войтовича. То була золота дитина. Ну, він мені нічого не відповів, ну, все, що сказала, ну все робив. Я гину за ним, я не можу. І казав, що бабу, я закінчу то. Я кажу, та ми не будемо мати грошей платити в тій академії. Бабу, я через літо собі живу. І ще вам дам трохи грошей і буду мати там заплатити. І не здійснилося. Я кажу, Назара, щоб ти мені не їхав на Майдан. Баба, я не поїду, але як я буду тут сидіти, ви будете тут сидіти, України ми не будемо мати. Він хотів свій час їхати, його не пускали, але в той день вони з моїм другим внуком договорювалися, але той не мав на рахунку, і той не мав. І вони не могли дзвонитися, і він сам поїхав. Він в дорозі вже дзвонить до тата, тату каже, я їду в Київ на Майдан. А він каже, ну що я тобі вже зроблю, раз ти вже, каже, їдеш, то хто їдь. Любов Гадомська, Юрій Багрій. Новини.